За ними майбутнє. 45 випускників з різних куточків Прикарпаття отримали одноразові стипендії від ОДА та обласної ради. Усі вони продемонстрували відмінні результати в інтелектуальних змаганнях на всеукраїнському рівні. Йдеться про учнівські олімпіади з базових предметів та всеукраїнський конкурс «Захист науково-дослідницьких робіт серед учнів, які є членами Малої академії». Та на цьому хлопці та дівчата не спинилися. Нині усі вони є студентами престижних вузів України. Я хочу далі піти в велику науку, надію, що матиму великі гарні перспективи і мене запрошуватимуть в університети. Для гарних учнів, то, звісно, завжди знайдеться робота, будь-де, і їх навпаки запрошують і хочуть бачити роботодавці. Іменні стипендії, визначають обласні можновладці, це не лише додаткова матеріальна допомога, а й заохочення молоді до сумлінного навчання. Адже після цього на юнаків та дівчат чекає робота. Творча, розумна дитина – це складно, так як сьогодні сказав голова районної ради, тому що хто йде попереду, завжди є така приказка, повинна остерігатися, що хтось тобі кінжал ззаді, в спину завхає. Але діти, які привикли працювати, я думаю, себе в житті реалізують. І впродовж тих років вже діти прикро, що працюють за кордоном, тому що за кордон уми хапають наші. Можливо, для них це добре, бо вони можуть себе матеріально забезпечити, але хотілося б, щоб всі діти працювали в нас і прислужилися нашій державі. До слова, ще 13 учням з Прикарпаття призначено президентську стипендію, а ще стипендії імені Тараса Шевченка та Кабінету міністрів України. Іван Інчук, Сергій Попович, новини 402.